Сьогодні до Вероніки Гнатюк прийшла Людмила Резниченко. Її чоловік загинув на війні 8 березня 2022 року. Вероніка Гнатюк допомогла жінці отримати статус члена сім'ї загиблого захисника України. Тіло, на жаль, його не доставили ще в Україну, воно залишилось на підконтрольній території, тому що був щільний обстріл тоді був і просто не змогли евакуювати хлопців, які тоді загинули під час бою. І це трішки ускладнило процес збору і проходження оцих всіх необхідних дій для того, щоб отримати статус. На сьогоднішній день я можу сказати, що ми добилися успіху, тобто дружина вже отримала статус в соціальному захисті населення, вона показала мені сьогодні документ. Вероніка Гнатюк працює у Миколаївському міському центрі підтримки ветеранів війни з 2020 року. Говорить, її основні посадові обов'язки – працевлаштування і пристосування ветеранів до цивільного життя. Паралельно на волонтерських засадах жінка допомагає ветеранам та їх родинам вирішувати соціальні, медичні та юридичні проблеми. Але паралельно я допомагала ветеранам, членам сімей родин загиблих, членам сімей ветеранів займатися оформленням довідок, отриманням пільг, тобто розказувала, пояснювала алгоритм. Дуже швидко відбувалися події, хлопці гинули і довелося просто допомагати за покликом серця. У серпні 2023 року Вероніка Гнатюк пішла на тритижневі курси у новому проєкті «Інститут помічника ветерана». Отримала сертифікат фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Ми розуміємо, що, на жаль, склалась така реальна ситуація, що ветерани не дуже довірливо ставляться до посадовців, до всіх оцих новшеств, бо багато ми розказуємо, по факту, коли вони приходять за якоюсь допомогою або за отриманням те, що їм гарантує держава, то чують багато відмов, багато якихось таких фраз, там, ми тебе туди не посилали, або там, зайди завтра, бо в мене там обід, і він вже не приходить наступного разу. То в навчанні були оці всі такі, знаєте, життєві аспекти, ми їх проговорювали. Комунікація помічника ветерана з ветераном побудована за принципом «рівний рівному», каже Вероніка Гнатюк. Ми на заняттях намагалися проговорити цю дорожню карту, поки в нас її ще немає в повному обсязі, але з тими, хто вже приходив, проговорити дорожню карту, щоб вони розуміли, що є помічники і ветерани, які супроводжують ветерана, і що ми перші будемо телефонувати їм, а вже потім після нашого дзвінка комунікації буде приходити до них ветеран. І вони мають його гідно обслуговувати, з повагою, з усвідомленням того, що завдяки йому ми маємо змогу працювати і жити в місті Миколаєві. Чоловік Вероніки Дмитро з першого дня повномасштабного вторгнення Росії пішов у військо. Служив у 36-й окремій бригаді морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. У березні 2022 року чоловіка поранили. Від наслідків ветеран досі перебуває на реабілітації. Вероніка Гнатюк розповідає, Дмитро завжди підтримував її бажання допомагати військовим та їх родинам. Мій чоловік дуже пишається тим, чим я займаюся, тому що він, я йому кажу, що тобі пощастило як нікому, в тебе з першого дня війни є особистий помічник ветерана. І завдяки моїй підтримці чоловік знав, що його головне завдання – пройти реабілітацію, лікування і повернутися до нормального, звичного життя, а все інше – це моя задача. Володимир Степанов, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.